У кабінеті Хмельницької амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 6 готують пацієнта до введення другої дози вакцини AstraZeneca. Спочатку лікар заповнює картку показів, вимірює артеріальний тиск і показники рівню кисню в крові. Пацієнт підписує інформативну згоду на щеплення. Розставте, будь ласка, ручку, Андрій Каптар розповідає, як почувається одразу після ревакцинації. Не знаю, може почекаю через деякий час, щось проявиться. Наразі добре. Вакцину AstraZeneca область отримала лише на друге дозування, розповідає координаторка з вакцинації від COVID-19 Центру сімейної медицини номер 1 Уляна Козій. Наша ПМСД обслуговує 14 амбулаторій. На першу вакцинацію було 3390 доз використано. На другу дозу ми отримали 3000 доз, тобто 390 ми ще очікуємо в поставках. І друге дозування проведено 1490 доз. AstraZeneca зараз тільки на друге дозування. Почали вакцинальну кампанію COVID Shield в області 25 лютого, каже директорка Хмельницького центру сімейної медицини номер 1 Валентина Гесаль. Сьогодні проводять ревакцинацію. Кожен лікар має змогу зайти в свій робочий кабінет, вибрати пацієнтів, які вакцинувалися, там є така змога, надсилається звіт, і ми запрошуємо вже пацієнтів на ревакцинацію. Деякі пацієнти самі підходили, деяким ми телефонували, і немає значення, де ви отримали там першу дозу, другу дозу можна отримати на іншому пункті щеплень, оскільки ця вся інформація, вона зберігається в центральному компоненті, в електронній системі охорони здоров'я. На Хмельниччині першу дозу вакцини AstraZeneca отримали 27400 осіб, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький. Каже, на ревакцинацію область отримала вакцини менше. На ревакцинацію ми отримали 21900 доз AstraZeneca. Тобто ми розуміємо, що сьогоднішній день мінус 5000, але ми отримуємо ту кількість, яка нам не вистачає на ревакцинацію на протязі цього тижня, цього наступного тижня. Тобто, в принципі, якоїсь такої загрози для того, що ми не зможемо ревакцинувати AstraZeneca ті категорії, які були визначені для цільові групи на вакцинацію, такого на сьогоднішній день ДАС немає. За словами Олександра Завроцького, в області після розподілення вакцини між кабінетами щеплень на залишку залишилось 10 тисяч доз AstraZeneca. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.